Добрий день, друзі. Всім добрий день. Ми з України, Львів, більярдний клуб «Зовекс». Шостий день поспіль. Вітаю всіх прихильників і фанатів більярду. Ми починаємо останній ігровий день кубку Сергія Шохіна. І сьогодні в нас догравання чвертьфіналу, півфінал і фінал. І ви бачите зараз на ваших екранах Ігора Гаврилюка. Отже, YouTube-канал Billiard News, я Руслан Корененко. Починаємо. Нагадаю, що вчора останню зустріч чвертьфіналу мене дограли за рахунку 3-2. Через настання вже комендантської години довелося зупинити. Ігор Гаврилюк, місто Олександрія Кіровоградської області, після п'яти партій виграє 3-2 у Ярослава Удовенка, Біла Церква, Київська область. Зустріч до 4 перемог, і ми зараз дивимося одну чи дві партії. Отже, 3-2. 3-2 Гаврилюк попереду, і Ігор іде на розбій. В іншому, всі інші гравці, троє вже вийшли до півфіналу. Переможець цієї зустрічі зараз. Отже, розпочалася партія, і вже бачимо Ярослав Удовенко, свій в куток, і відкриває рахунок. Відкриває рахунок Ярослав 1-0. Переможець цієї зустрічі сьогодні, ну, відразу по завершенні цього догравання, буде зустрічатися з Василем Погинайком. В іншому півфіналі Сергій Петраш проти Ігора Мартина, і ця зустріч почнеться на нашому відеостолі відразу по завершенню зустрічі Удовенка-Гаврилюк. Тобто план сьогодні у нас дуже простий. Дограємо зустріч Удовенка-Гаврилюк, показуємо гру Петраш-Мартин і показуємо фінал. Визначаємо переможців. Чвертьфінали, півфінали до 4, фінал до 5 перемог. Ну і також нагадую, друзі, що сьогодні відразу після фіналу ми з вами розіграємо кій. Івана Реванюка, який майстер спеціально виготовив для нашого розіграшу, для вас, наші дорогі друзі. Отже, за донат від 1000 гривень ми сьогодні серед тих, хто зробить ці донати, і хто робив на протягом останніх днів, розіграємо кий і з венге майстра Івана Реванюка Луцького. Чекаємо на донати, чекаємо на вподобайки, на підписки і дивимося гарний сеньорський більярд. Це третій тур цього року. Після Рівного і Білої церкви приїхали ми у Львів. Ну і відразу скажу, що в нас у квітні два великих сеньорських буде заходи. 13-16 квітня чемпіонат Європи у Кишиньові. Ну, а потім 26-29 квітня ми з вами граємо тут же у Львові, у більярдному клубі «Зовекс». Також ми з вами зіграємо кубок Юрія Тарасюка з призовим фондом 5500 євро. Ну, в принципі, все. Всю інформацію навколо нашої сеньорської ліги я вам розповів. І давайте дивитися, як Ярослав Удовенко б'є в кут і не забиває.
не забуває зараз Ярослав. І Ігор Гаврилюк зараз біля столу. Ну, є в нього, я думаю, що всередину ліворуч зараз є гра вигора Гаврилюка. Кут, пробив кут зараз Ігор і забиває. Удовенко біля столу, свій в куточок. Ні, поки що не забив. Ярослав цю кулю, ну, верніше, не поки що, вже удар завершився. В цьому ударі не вдалося йому забити. 2-1. 2-1, шоста партія. Ну, майже немає вже права на помилку. Ярослав Удовенко, тільки дві партії треба виграти для виходу у фінал. Привіт Віктору Сироватку. Ну, і всім, хто зараз долучився і долучається вже до нашого турніру. Відігрується зараз Ігор Гаврилюк, досить обережно розпочинають зустріч наші учасники. Ну, звичайно, грали скільки вчора, попереду півфінал, ніхто не хоче ризикувати, ставки досить великі. Ну, я думаю, ви знаєте, що ні Ярослав, ні Ігор ще жодного разу не були навіть у фіналі сеньорської ліги. Гаврилюк не був навіть у півфіналі, що взагалі, якщо я не помиляюся, цей чвертьфінал у Львові – це його найкращий результат в нашій лізі. У Ярослава були півфінали, наприклад, да, от якраз минулого року на Кубку Шохіна Удовенко був у півфіналі, тоді у вирішальній зустрічі зіграли Петраш з Тарасюком, і Сергій Петраш переміг. Ну, Петраш і цього року на коні, він у півфіналі, і наступна якраз зустріч буде гра Сергія проти Ігоря Мартина. Забиває чужий всередину Ігор Гаврилюк, і рахуночок зрівнюється, маємо 2-2.
Отже, 2-2. 2-2 в першій сьогоднішній партії і в шостій загалом у зустрічі. За сусідніми столами, бачу, розминаються Ігор Мартин, Василь Погинайко, але Сергія Петреша поки що немає. Ігор Мартин вперше бере участь в нашій лізі і так з першого разу зайшов до півфіналу і, ну, як на мене, виглядає він фаворитом в грі з Петрашем, хоча, в принципі, під по ходу турніру розігрався Сергій і вчора в останніх зустрічах виглядав краще, ніж в перших. Ну, бачили ви всі самі зараз, ну, дуже, дуже чистий такий штраф. Взагалі, да, навіть розмовляти нема про що. Одна куля борт, інша куля борт і приїхала. Штраф в Ігоря Гаврилюка. Віктор Сироватко пише, що Мартин має виграти. Ну, знаєте, по тій грі, яку вчора показував Ігор, якщо б це був не Петраш і не його аура на цих турнірах, я би сказав також. А зараз, ну, не знаю. Ось не знаю, я, чесно кажучи, ну, якщо хочете коефіцієнт 1,7 можу дати на Мартина, 1,9 на Сергія Петраша десь. Якщо є перевага у Мартина, то досить невелика. Кладка у Мартина покраще, набагато краще, але як ми розуміємо, що тут це далеко не тільки кладка буде вирішувати. Стратегія на гру, відіграші, багато чого різного. Досвід саме цих турнірів. Ярослав відігрується. Так, по лузі атакував по відіграшу. Позиція більш-менш зараз закрилась. На правий бок, на правий борт йдуть кулі. Ну, ось, мабуть, дальня від нас, та що ближче к середині, ось вона найбільш активна. Ну, є над чим подумати зараз Ігорю. Подалі, все правильно. Тихенько відправляє кулю на дальню половину стола. Єдине, що трошки тихіше слід було грати і поближче до борту ставити. Ну а так по відіграшу буде і атакувати зараз. Ні, Ярослав навіть не став. Не намагався бити в бік лівої лузи. Дуже тонко влучає в кулю. І це помилка. Це помилка, бо зараз вже є тепер свій в правий низ у Ігоря Гаврилюка. Атакує, ну, в лівий кут атакував зараз Гаврилюк. Не знаю, мені здавалося, що в правий низ був свій. Ігор по-іншому прочитав цю позицію, але довести, що саме його рішення було правильним, він зараз не зміг. Олександр Сивашенко, накидайте лайків. Цікава гра, гарна трансляція, непоганий коментатор. Дякую. Дякую за теплі слова. Грає зараз в куту Довенко. Ну, у неї пише, що Петраш виграє в одні ворота.
Я думаю, що в одні точно не виграє. 100%, як і не виграє Мартин в одні ворота. Віталій Коваль також за Петраша, а Сироватко за Мартина. Ну, цікаво, вже у нас різні думки в чаті стосовно того, стосовно вже наступної зустрічі, але у нас поки що ця зустріч ще далека від завершення. Ну, от відверто погано зараз пробив Ігор Каврилюк. Дуже далеко пішла біла куля після цього удару. І зараз Ярославу Довенко біля столу. Ну, таке враження, що поки що не прокинулися гравці. Ну, для більярда це, звичайно, досить раненько. Початок 12-ї, все ж таки більярдисти звикли грати більш пізніше, безумовно. Така собі більярд вечірня гра. Я думаю, хтось з вас вчора дивився тепер вже нічну трансляцію з Сараєва, з чемпіонату Європи зі снукера. У 2:30 завершили грати. Наш Петро Сидоренко в чорній кулі виграв. Дуже захопливе було видовище. Гаврилюк відігрався. Ну, при бажанні можна зараз ці всі білі кулі скатити в лузу. Ну, здається мені, що Ярослав буде бити чужий в правий низ там. Реальна куля. Абсолютно реальна. І точно. Точний чужий від Удовенка. 3-1. Ну, Олександр Невар пише, що Мартин в себе вдома повинен перемагати. Ну, до речі, треба буде зробити статистику, як, ну, взагалі домашні стіни чи допомагають на більярдних турнірах. Ну, я зараз пригадую наші турніри сеньорської ліги і де вигравали в себе вдома. Ну, так відразу, чесно кажучи, окрім... Ні, двічі вигравав у Вінниці Сергій Алєксєєв, це 100%. Сергій, якщо нас чує, до речі, йому величезний привіт. Він зараз служить в Збройних силах вже другий рік. Двічі він вигравав у Вінниці, ну а в Києві це вже виходить раз, два. Минулого року три турніри в Києві виграв Сергій Петраш. Ну, правда, минулого року Петрашу було все одно, де вигравати. Але ось саме в Києві Петраш 3 з 3, дві перемоги у Алєксєєва в Вінниці. У Львові львів'яни не перемагали. У Львові в нас було вже три турніри пройшло. В Зовексі у 21-му році виграв Олександр Клімов в фіналі у Тараса Фуканчика. У 23-му, ну я вже казав, Петраш обіграв Тарасюка. А в клубі B2B на Кубку Незалежності Петраш обіграв Тараса Тягнія. Отже, львів'яни дома ще не перемагали, ну і не дома також. Вже близько за 30 турнірів сеньорської ліги львівські гравці не виграли ще жодного. І от зараз виставляєш штраф Ярославу Довенко. Да, багато штрафуються. Ох, як зараз в кут грав непогано дуже Ігор, але забити також не вдалося. По одному штрафу вже виставили Ярослав і Ігор. І свій до себе. Буду зараз затягувати Удовенко. Thank you.
ідеальний удар, просто ідеально. На відтяжці в кут красиво, видовищно. І компенсує собі тільки той штраф, який він тільки що виставив. Знову три кулі на поличці у Ярослава. Валерій Косовський за Єгора Жуковського. Да, Єгора не було на цьому турнірі, на жаль. Вже другий поспіль турнір пропускає Єгор. І з руки свечка кладе Удовенко. 4-1. І знову відіграш. Не поспішає. Ярослав забив пару куль, обережний відіграш. Ну і 4-1. В ліву середину зараз буде намагатися зіграти Гаврилюк. Багато не влучає. Жовта куля на борт собі спокійно йде. Відігрався зараз Удовенко. Пробиває зараз Ігор. Ой-ой-ой. Да, невдача спіткала спортсмена.
Бачимо, ви на лузу прямо ставить. Ну от бач, да, ні. Лишає білу кулю біля лузи. І ще одна куля, і маємо вже 5-1. 5-1 на користь Ярослава Удовенка. Ну, штора не те, що заважає бити. Ну, можна було б на 30% ближче до далі від штори, щоб стояв стіл. Спасибо, все добро. Хорошо. Но, нет, пока не вернусь. Сейчас кину, пока не вернусь.
продовжуємо. Друзі, дивитися нашу гру. Атакує і не забиває зараз Ігор. Півгодини вже грають. Такий досить спокійний зараз більярд. Ніхто нікуди не поспішає, але тим не менше з кожною хвилиною перевага збільшується у Ярослава Удовенка. Ну і зараз вже повністю замкнута позиція, всі кулі біля правої лузи, біля правого борту. Відігрався Ігор. Ну, небезпечно, дуже небезпечно поставив білу кулю на правий низ. Атака зараз Удовенка. Свій ні, не падає. Не падає свій. Чужий не забив, свій не впав. І зараз, ну що, треба атакувати, мабуть, Гаврилюку. Хоча складний, безумовно, дуже складний удар, далеко від лузи. В чаті вже просять контру. Ну, логічно. Логічно, звичайно, в такій зустрічі. І відіграш також зараз у Ярослава. Ну, у нас це вже така традиція, що третій день турніру ми трошки не дограємо. Постійно партію 2 переноситься на наступний день. Праворуч розминається Василь Погинайко, який якраз чекає переможця цієї пари. Ну, я також нагадаю, друзі, що з неділі в нас підуть трансляції з більярдного клубу «Буфало» з Києва, з першого туру цього року Кубку GG Poker. Це буде вільна піраміда з продовженням. Ну і очікуємо всіх найсильніших українських гравців. 4 дні будуть йти трансляції. Котить зараз Гаврилюк, ой-ой-ой, активізував сильну позицію, і свій правий кут буде зараз у Удовенка. Потихеньку так виглядає, що перекатує Ярослав. Не забиває, вже другий раз поспіль отримує можливість атакувати і не реалізує. Ярослав Удовенко.
ось чужий, чудовий. Просто чудовий зараз удар у Давенка, і це вже 6-1 рахунок на користь Ярослава. І від бортової кулі відіграш. Кулю ставить на борт білу, ну і жовту також повертає на ближню половину стола. Ну от в цій партії Гаврилюк поки що дві кулі забив, та ще й одну виставив. Майже немає можливості атакувати. От, я би сказав, такий яскравий зараз приклад такої перекатування з боку Удовенка. Обмаль можливості для суперника. Ну а сам забив 7 куль, одну виставив. Ну і ще, мабуть, скільки? Ну разів 3 була атака у Ярослава, якому міг забити, але не реалізував. Ну такий відіграш, в принципі, дає зараз підстави супернику спробувати атакувати, хоча простого удару немає. Да, так і є. Атакував зараз Гаврилюк, ну, звичайно, по такій грі, коли не зовсім небагато можливості для атаки, такі варіанти треба пробувати, але забити не вдалося. Довенко свій по відіграшу тихенько, також куля не падає. Дивимося далі, 6-1. На середину перекатила середню лузу біла куля. Безпечний видався відіграш у ігра Гаврилюка. Ух, це була реальна можливість зараз у Ігора забити, в дальній кут пробив, ні. І заховалася жовта куля за білу, Ігор так махнув рукою, вибач мене, Ярослава, що вийшов відіграв сам собою. А Ярослав в бік середини зараз і ще й падає. Ще й паде ось такий дурень, і це 7-1.
7-1, ну що, з руки від одиночної кулі в лузу по відіграшу. Зрозумілий зараз удар у Удовенка. Вам всім привіт тим часом від Сергія Петраша, який тільки-но з'явився в клубі. Удовенка? Ні. Відіграш непоганий, а ось атака не дуже вийшла зараз у Ярослава. Ну і нагадаю, друзі, що відразу після фіналу, який відбудеться відразу після півфіналу, ми з вами розіграємо кейси Івана Ариванюка, Івана Луцького, серед тих, хто зробить донати від 1000 гривень, і у вас є ще можливості. Зробити донат, поки триває ця зустріч, півфінал і фінал. 1000, один шанс виграти кий. Пробиває всередину і не забив. Володимир Голота, хлопцям треба з'їсти по цукерці. Ну не прокинулося ще, реально не прокинулося. І я, чесно кажучи, себе чую, як я коментую, сплю, ще я просто сплю. Важко, не знаю. Мені зранку дуже важко завжди коментувати. Ну і взагалі не люблю я оці ранкові зустрічі, як і більшість більярдистів. Хоча є люди, наприклад, той же Володимир Квасюк, який просто не переварює грати ввечері. Дуже не любить, а зранку завжди бодрий і в гарному стані. Тому різні люди, по-різному працює організми. Ну, я поки сплю. Поки сплю разом з нашими учасниками. Вадиму Леньову також привіт, ну а Ярославу Давенко прокидається, і це 8-1.
У нас зараз невеличка перерва перед контровою партією в цій зустрічі 3-3. Завершилася у нас перерва і вже бачимо Ярослава Довенка на розбої. І точно з розбою зараз Ярослав.
Дивимося. 1-0. Ярослав Удовенко повів в контрі. Один-один і 2-1. 2-1 забиває своя очка зараз Ярослав Удовенко. Ну, я думаю, що наші глядачі, які дуже хотіли контру, зараз тепер вже, мабуть, хотіли би побачити гру на 7-7. Лишається лузи. Через стіл б'є в дальній правий кут Ярослав. Помилка. Thank you.
І відігрався також зараз Ігор. І на середину щось тут викатується біленька куля. Вона буде пробувати, я думаю, зараз Гаврилюк в ліву середину. І ще одну кулю забив Ярослав Удовенко, 3-1. Годину вже годину йде догравання цього чвертьфіналу. Дуже така запекла вийшла боротьба в цій грі. Контра у півфіналі. Нагадаю, що в другому півфіналі, який завершився ще вчора, було в інших чвертьфіналах рахунки були 4-1. І 4-2. 4-2 виграв Петраш, і 4-1 обіграли суперників Мартини Погинайко. Вчора грали 2 години 15 хвилин. Годину вже сьогодні, отже, 4-та година пішла зустрічі. Тихенький відіграш в кут. І ось помилка по відіграшу. В першій партії був штраф у Ігоря, і зараз також виставляє. Ну, не дуже файно, звичайно. І так, забиваються кулі складно сьогодні Ігорем Гаврилюком, а ще й багато виставляє. Три забив, дві виставив.
Отже, маємо поки що 8-1-3-0. Тобто 11-1 за кулями. Ну, серйозна сьогодні перевага на боці Ярослава. І свій я чудово зараз зіграв. Гаврилюк. Да. Дякую Віктору Сироватку за те, що нагадує поставити вподобайки. 220 глядачів зараз маємо, які дивляться за розв'язкою цієї зустрічі. Що у фіналі буде 500, а, друзі? Середину не забиває Удовенко. Чужий Ярослав забиває в кут, і це 4-1 рахунок на його користь. В чаті, звичайно, вже пишуть типу 7-7. Сироватка каже, буде близько 1000 глядачів. Ні, не вірю, на фіналі. Я можу сказати, що рекорд у нас, мабуть, саме сеньорських зустрічей, переглядів Петра Штягній. Минулорічний фінал було десь, якщо не помиляюся, 750 одночасно. Ой, ой, класно. Класно зараз грає Ярослав Удовенко, і це 5-1. 5-1 на користь Ярослава. Класна куля. Ну і взагалі сьогодні хоч і в боротьбі, але відчувається перевага Удовенка. Ну і знову забив, і тихенько тут, да, в бік лузи покотив зараз жовту кулю Ярослав. Дуже близький він зараз до того, щоб другий рік поспіль вийти у півфінал Кубку Шохіна. Тобто у вісімці найсильніших за підсумками цього турніру в рейтингу підніметься Ярослав. Ну, як мінімум. Як мінімум. Це якщо зупиниться на півфіналі. Якщо піде далі, то... підніметься ще вище. В принципі, найближчі конкуренти в рейтингу Ярослава – це Клімов, Жуковський, Зимак, Коваленко. З них
3-3 не брали участь в цьому турнірі, ну а Клімов, вірніше, Зимак зіграв не дуже вдало. Жуковський, до речі, минулого року грав на Кубку Шохіна і тоді не вийшов з групи. Якщо не помиляюсь, це взагалі було єдиний раз в історії виступів Єгора Жуковського на сеньорській лізі, що він не вийшов з групи. Мабуть, тільки Сергій Петраш всі рази проходив кваліфікацію. Тягній мінімум двічі не пройшов. Юрій Левко, я вас вітаю, Юрію. Антон Сергієв, також привіт. 240, вже 240 нас глядачів. Ну і сьогодні бачимо все ж таки дуже суттєва перевага Ярослава. 14-2 за кулями. Ну ще Ярослав забив одну. Виставив Гаврилюк 2, тобто за забитими кулями сьогодні 15-4. Просто серйозна перевага Удовенка. Ну, вчора зовсім інша була гра. Враження таке, що ось цю перерву Удовенко використав для того, щоб оптимальну стратегію гри підібрати. І бачимо, що так по відіграшу спокійно не витримує Ігор Гаврилюк. І по позиції краще, набагато краще грає Ярослав. Серія відіграшів і постійно завершується помилками Ігора Гаврилюк. Хоча ось по клаці дуже-дуже потужно грає Гаврилюк, ну і взагалі проводить, як на мене, найсильніший турнір. Не забуваємо також, що в принципі Ігорю вже і досить набагато, він старше Ярослава. 68-го року, ага. 55 років Ігорю Гаврилюку, ну а його супернику 49. Забиває Гаврилюк, можливо, ще рано, так я вже розповідаю, що йому зовсім тяжко буде. Вправий атакує зараз Ігора, забити не вдалося. Ну не знаю, мені здається, що Гаврилюку в принципі вже дуже важко, але треба більш агресивно грати, навіть коли складні позиції, бо ну, по відіграшу не витягує, просто реально не витягує Ігор. Ярослав обережно відігрується, ставить жовту кулю в кут. Відігрався на Гаврилюк. Затягується наш сьогоднішній ігровий день. Нагадаю, що попереду чверті, пів і фінал. Атакує і не забиває зараз Удовенко. Thank you.
пробиває. Не забив зараз ігор. Пробиває Ярослав і не забив чужий в кут. Відігрався ігор. Я думаю, зараз Ярослав на ближній кут від лівого довгого борту на ближній короткий. Ні, буде інший удар. На дальній борт ставить зараз кулю Ярослав. Правий кут покотив зараз Ярослав. Ну, треба, мабуть, атакувати зараз Гаврилюку. Наскільки б це складно не було, але треба. Середину пробиває і не забиває. Ігор.
продовжуємо дивитися 6-2. 6-2, Мартин Петраш, так, звичайно. Звичайно, Мартин Петраш буде на відеостолі, ну а як інакше. Це якраз, я думаю, одна з найцікавіших зустрічей всього турніру, якщо не цікавіша. Ох, як забиває зараз Гаврилюк. Вздовж борту 3-6. Як ви думаєте, Ігор, чому ми не починаємо зустріч Мартин Петраш? От саме тому, щоб показати її вам, бо всі хочуть всі її хочуть побачити. В Квасюка таке було, що з групи не виходив. Було, звичайно. Небагато разів, але було. Я точно пам'ятаю, що в Квасюка було таке, що він не виходив в суботу. Ну, в п'ятницю виходив, потім в суботу. А що взагалі не виходив з плей-офф, по-моєму, було. Ну, тут така, знаєте, тут така ситуація цікава, що ну, хто дуже впевнен в собі, часто буває приїжджає відразу на другу кваліфікацію. Є інша стратегія, що люди хочуть підстрахуватися і тому приїжджають на завжди на першу. От Квасюк, до речі, завжди на першу приїжджає. Дуже, можливо, були виключення, але дуже-дуже рідко. Петраш завжди на другу, Тягні завжди на другу приїжджає. Скляров на другу. Відіграш у Довенка, ну, 6-3. 6-3 і як мінімум шанси ще є. Ігра, звичайно, і ми ще продовжуємо дивитися досить вперту катку. Продовжується ще один відіграш у Ярослава. Ох. 270 переглядів цієї боротьби. Ну, поки що атаки нема від бортової кулі. І від двох бортів відігрується Ігор. Ну, досить далеко не доводить до борта. Удовенко біля столу, що свій. Ну, да, атакував свій. І от зараз куди піде біла куля. Вийшов непоганий відіграш у Ярослава. Друзі, я не можу, я вам вже казав це десятки разів, що не можу не вимикати звук. Бувають ситуації, коли треба його вимикати, тому вибачайте. І від того, що ви будете писати «не вимикайте звук», ну, повірте, що нічого не зміниться. Куточок б'є зараз Судовенко, не забиває.
І ще один відіграш. Тримає. Тримає позицію. Ух, незважаючи на важкий рахунок зараз Ігор Гаврилюк. Біла куля стає на лівий дальній кут. Просто довелося зараз пробити Ігору, і випадкова куля падає в правий низ. 4-6. Нагадаю, що було 6-1. Був 6-1 рахунок, і куля за кулею починає наближатися. Ігор Гаврилюк. Ну і відігрався. Ось забиває зараз Ярослав Удовенко, і це дуже, дуже важлива куля, це 7-4, звичайно, на матчболі Ярослава Удовенка гри поки немає, але зверніть увагу на кулю біля правого дальнього кута, небезпечна дуже, але дуже вправно зараз заховав кулю Ярослав Удовенко. Ігор Гаврилюк біля столу, вже півтори години йде це догравання. Відіграш зараз у Ігора. Не бачить Удовенко кулю на правій лузі. Відіграш, нормально йде жовта куля на довгий лівий борт, але бачить, то Гаврилюк зараз, звичайно, по діагоналі, дальній правий кут, і буде він туди зараз бити. Багато не влучає. Тепер дивимося, куди йде біла куля. До середини не докатиться, але в нижній правий кут є зараз чужий у
Удовенка це такий повноцінний матчбол. Він пише, що Мартин буде агресивно грати з Петрашем. Ну, я теж на це сподіваюся. Навряд чи Мартин захоче катати. Матчбол у Довенка багато, багато не влучає Ярослав. Ну, у нас вже 300 глядачів. Ігор Лукаш пише, що Петраш спробує так закатати Мартина, щоб відпало желання, бажання грати в лізі. Подивимось, чесно кажучи, з великою зацікавленістю чекаю цю зустріч, буде дуже, дуже класно. Але і тут, бачимо, тут все дуже цікаво. І Гаврилюк, ну, перекатилася куля на середину, в дальній правий кут. Ярослав зараз не бачить гру. Ну, непроста позиція, дуже непроста. Відігрався спокійно, поставив зараз жовту кулю в правий низ Вовенко. Я думаю, що хоча ліва середина. Ну є у відскок. Не може не такий простий удар, але він є. У відскок, ні, це навіть просто дуже простий. Майже без відскоку свій зіграв Ігор, і це 5-7. Зміг все ж таки Гаврилюк підтягнутися в цій партії, нав'язати боротьбу. Нагадаю, було 1-6, в попередній партії було 1-8, але тим не менше боротьба. І в кут. Ні, не забиває. Зараз Гаврилюк, ой-ой-ой, відбиває білу і стає на гру. Другий матчбол у Ярослава Удовенка. І в куточок. Ні, не забив. І свій до себе, в правий кут зараз грає Удовенко.
б'є в кут. Реальний був зараз удар у Гаврилюка. Реальний шанс зробити рахунок 6-7. Ярослав атакує. Відіграш на ближній короткий борт. Відігрується зараз Ігор. Ой, куди ж ти на середину? Друзі, ну це кошмар. Це просто кошмар. Жаль, реально жаль Ігоря Гаврилюка. Бачимо, 3,5 години боротьби. І ось така підставка. Гаврилюк пожимає руку Ярославу Удовенку, не дочекавшись очевидного удару. Ярослав у півфіналі. Вітаємо Ігоря Гаврилюка з п'ятим місцем, з гарною грою. Удовенко за декілька хвилин у півфіналі з Погинайко, а ми будемо дивитися суперзустріч. Ігор Мартин буде грати з Сергієм Петрашем. За 5 хвилин продовжимо.